Lwiw, 70 Kilometer von der polnischen Grenze entfernt. Die Stadt im Westen der Ukraine blieb bislang von den Bomben verschont. An diesem Sonntag der Vergebung kommen viele Gläubige zur Messe in die Kirche zu Maria Himmelfahrt. Mit ernster Miene liest Pater Igor die Messe. Seit sein Land im Krieg ist, spricht er in seinen Predigten nur noch von den Schrecken der russischen Invasion. Нищать нашу землю, руйнують наші міста і села, вбивають невинних людей, вбивають дітей. Бо якщо не зупинимо лютого ворога, він пожере їх, пожерши найкращих синів і дочок, він перемагаємо злу силу і переможемо. Бо Ісус Христос за нас визволив від кривавого звіра. Милосердий Господи, спаси Україну. Амінь. Блаженнішого митрополита Епіфанія, високопреосвященнішого митрополита Макарія, і за братів наших, священників, священномонахів, і за усе у Христі, братство наше. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. An diesem Tag besuchen auch Offiziere der regulären Armee die Messe, bevor sie an die Front ziehen. Відповідно до Писання, неділя надана людині, щоб осмислити своє буття, поспілкуватися з Богом. Тому знайшли цю годину та й прийшли. Якби не прийшли сюди, знайшли б ту іншу капличку, інший крест і забули свій обов'язок. Христианина. Я ці іконочки дарую на освячення на мощах, а ці так, щоб було не менше так. Для себе будете мати, поділитися з ким. І все, будемо хрестити дітей, онуків, вінчати. Будемо жити. Так, будемо жити. Від серця. Добре, дякую. Звісно, відіграє церква роль, велику роль відіграє. Це наша душа, це наше життя. Без церкви є церква, є сім'я. Von den ersten Stunden des Konflikts an leistete die orthodoxe Kirche von Kiew Widerstand gegen die Invasoren, an der Seite der Soldaten. Schon 2019 trennten sich die meisten ukrainischen Geistlichen vom orthodoxen Patriarchat Moskaus. Sie warfen ihm vor, die Propaganda des Kremls zu verbreiten. In einem Land, in dem 3/4 der Bevölkerung gläubig sind, setzen die Kirchenmänner sich unermüdlich für die Moral der Truppe ein. Eine unverzichtbare Hilfe für ein Volk, das gerade durch die Hölle des Krieges geht. Du kannst dir praktisch noch на всі ділянки Херсона зайшли танки, так? Ну так, краще в безпеці сидіти, бо то не висуватися нема сенсу на танки. Добре, тримайтеся. З Богом. Pater Boris ist der Bischof der Diözese Cherson im Süden des Landes. Vor einigen Tagen bekam er Neuigkeiten von seiner Gemeinde, gerade als die russische Armee seine Stadt einnahm. Ну, по факту відбувається окупація Херсону, зайшли танки з цього відомого Антонівського моста. Практично зійшли всі ділянки міста. Так. Це тепер всяка ідея, воно все фіксує. Отак наші браті русські зустрічають на посту українців, видите? В машині ніхто не вижив. Братський народ, який должен друг другу допомагати. Ну, заїжджали в Херсон і вони просто розстріляли.
11:50, тобто це буквально свіжі. З вікна знімали, бачите. Пізда, блядь. Попадає. Сеня, быстро! Сука, підари, блядь! Підари, блядь! А ті йдуть і просто стріляють будинки. Тобто це класичний геноцид. Виїхали вже з Херсона ці. То, ну, люди тікають, хто де. Одиниці лишаються. І то ті, що тікають, бачите, тих розстріляли. Складно. Seit Kriegsbeginn kämpft Pater Boris an allen Fronten. Mit der Unterstützung der Gläubigen von Lviv koordiniert er ein Hilfsnetzwerk für die Kämpfer. Diese Gruppe von Gläubigen macht gerade Varieniki für die Soldaten. Pater Boris persönlich bringt sie an die Front. Це основне призначення. Домашня їжа, щоб вони відчували себе як вдома. Тобто такий свого роду моральний спосіб підтримки, що їх люблять українське військо. Тому хочуть зробити такі приємні подарунки, скажімо так. Думаю, до Херсона ми не потрапимо так швидко, бо він окупований. От. А до Миколаєва є шанс. Die Hafenstadt Cherson fiel den Russen als erste in die Hände. Pater Boris hofft nun, es nach Mykolajiw zu schaffen, eine Stadt weiter im Norden mit 500.000 Einwohnern. Ukrainische Soldaten haben sich angeblich schon dorthin zurückgezogen. Російські танкісти сховались в кущі, щоб лаптю посорбати довбані щита, трохи в ушах перегрівся навар. Байрактар. Байрактар. Зі сходу припхались до нас барани для восстановлення великої страни. Найкращий пастух, баранячий ботар. Байрактар. Байрактар. New song for a few days. Some jokey song about Russians, about their entrance in Ukraine. Nowadays, every song about the situation is good song. Because how to up moral. Bevor nach Süden aufbricht, will Boris ein letztes Mal seine Mutter sehen, falls nicht zurückkommt. Подивіться, рукавички, шапки, щоб що не забули. То скоро-скоро, то так не буде. Ой, Боже. Борис' мутер scheint sehr bewegt. Що взяли чи ще ні? Die Zeit drängt. Ihr Sohn muss wieder los. Zwei Pater begleiten ihn auf seiner Reise. Auch ihre Autos sind vollgeladen mit Kleidern und Lebensmitteln. Все, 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 все. Mykolajiw ist 800 Kilometer weit entfernt. Pater Boris muss die ukrainischen Ebenen durchqueren. Entlang der Straße bereiten die Menschen sich auf die Ankunft der Russen vor. Diese Dorfbewohner tun alles zum Schutz ihrer Häuser, nur wenige Kilometer von der Route entfernt, über die Putins Armee anrücken könnte. Wie in lange vergangenen Zeiten graben diese neuen Frontkämpfer des 21. Jahrhunderts Stellungen. А, ми окупуємося, щоб не пустити русского цього. То він сюди не дойде. Він сюди не дойде.
Wie tausende Ukrainer hat auch Serhi alles zurückgelassen, um gegen den Invasor zu kämpfen. Вона, блядь, казала, блядь, що в двох полках вийде, блядь, буде одною пиздувати, а на одні стояти, блядь, понімаєш, блядь? Оце, блядь, оце да, блядь. Вони думали, що вони прийдуть їх цвітами, блядь, їх вінками зустрічають, блядь. О, йому, блядь, Путіну, блядь. В саму жопу по самі гланди, блядь. Nicht nur bei Serhi ist der Hass auf die Russen tief in den Köpfen der Menschen verankert. Die Männer erwarten den Feind, auch wenn der Kampf ungleich ist. Валію приварують. То, хлопці, ходіть, не стидайтеся. Überall im Land, an jeder Straße, in jedem Dorf heben sie Gräben aus, errichten Barrikaden. Trotz fehlender Mittel sind die Ukrainer fest entschlossen, ihr Land im Kampf zu verteidigen. Nach einem langen Tag im Auto kommt Boris nach Winnizia, einer Stadt 400 Kilometer von Mykolajiw, ihrem eigentlichen Ziel, entfernt. Heute werden die Kirchenmänner in einem Kloster übernachten. Sie werden von einem Pfarrer empfangen, der Pater Boris nahesteht. Seit Jahren helfen sie sich gegenseitig dabei, Material an die Ostfront zu bringen. Ну, раз ми щось веземо, ми вже причетні. Ми причетні вже 8 років, так що це для нас звична діяльність. Я на Донбасі буваю кожен рік, ну, разів 2-3. Тобто ми там постійно їздили, теж якісь там допомоги. Просто в мене більший бусик, а це так, там бусик поламався. You're not afraid? Боязнь є шкідливою в даному випадку. Am Abend muss Boris die Route für den nächsten Tag planen. Und dabei neue Informationen über die russische Armee berücksichtigen. Звичайно, ми не можемо планувати повністю все, тому що ситуація змінюється від години до години, і ми змушені враховувати ту ситуацію. Тому що десь там десант висаджується, десь там танки наступають, десь там нальоти знищують. Ну, війна. Doch jetzt gibt es etwas Zuspruch. Boris und seine Kameraden kriegen ein warmes Essen und eine Nacht Schlaf. Gleichzeitig bereiten Männer am anderen Ende der Stadt die Verteidigung von Winnizia vor. Eine Bürgerwehr mit selbstgebauten Waffen. Називається на українському, у нас в нашій країні воно називається Бендера Смузі. Тобто ми будемо зустрічати гостей дуже, дуже тепло і щиро. Як вони до нас прийшли, так ми їх будемо зустрічати. Der Bandera Smoothie gilt ihnen als Hommage an Stepan Bandera, einen umstrittenen Nationalisten, der im Zweiten Weltkrieg für die Unabhängigkeit der Ukraine kämpfte. Дві к одному, два на 3 літра бензина. Один літр масла, ну і жменька пінопласта. Воно розтворюється, заливаєш, получається вот, получається вот така от віч. І потім, коли треба, ти її поджигаєш, ну, фітиль горить, а вже броню б'ється і возгорається. Do you think this cocktail can stop the Russian army? Конечно. Безусловно, вже перевірено. В 40
В 40-х годах немцы останавливали. А сейчас будем наших братьев, які до нас йдуть, будемо зустрічати. Як вони до нас, так ми до них. Щиро будемо зустрічати. Я також десь хотів... Слава Україні! Героям слава! Andrei ist 49 und Vater von 4 Kindern. Vor dem Krieg war er Fahrer. Krieg gehörte niemals zu seinem Alltag. Не було досвіду в мене, не получалось. Не було досвіду. Це вперше, бо далі вже далі нікуди вже це терпіти. Треба щось робити. Треба щось робити. Я не хочу, щоб мої діти бачили бомби. Я не хочу. Буду бити ворожу силу. Буду рвати, на куски рвати буду. Щоб мої діти бачили чисте небо, а не бомби. Як Харків, як Луганськ, як Донецьк. Я не хочу, щоб вони це бачили. Wie seine Kameraden ist Andrei voller Wut bereit, für ihr Land, ohne zu zögern, sein Leben zu opfern. Tags darauf treffen wir Pater Boris auf der Straße nach Mykolajiw. Unterwegs entschied der Bischof sich an einem heiligen Ort zur Andacht. Auf diese Weise will er Gott um Schutz für sein Land bitten. This source of water during the Soviet Union, Soviet tried to destroy this. Source of water, and nevertheless, the water always go ahead. But in Ukraine, always believe that this water is from God, so the Mother of God. They have many during our road, many such objects. You feel very optimistic because God. Of course. Because we are under the God. So we must believe God always help those on the right hand, not on the left. Von der Front kommen keine guten Nachrichten. Die Russen greifen Mykolajiw an. Je näher Pater Boris der Stadt kommt, desto länger werden die Staus. Вони втікають від, неймовірно, що втікають на захід більше. І автобуси, і автомобілі. От багато от херсонські номера, Дніпро, багато з тої сторони, київські номера, евакуація. А більшість номери – це машини з тамтих областей, з центральної, з південної, східної України. Der Bischof ist beunruhigt, doch umkehren kommt für ihn nicht in Frage. Wir dürfen ihn aber nicht weiter begleiten. Je weiter die Panzer vorrücken, desto angespannter wird die Stimmung in Lviv. Jeden Tag seit dem Beginn der Kämpfe steigt Pater Juri auf den Turm der Kirche zu Maria Himmelfahrt. Meter ist er hoch. Jahrhundertelang diente er als Wachturm für anrückende Feinde. Erstmals seit Jahrzehnten wird er wieder dazu genutzt. Власне, просили подивитися по церкві, бо бачите, тут можна через дах вилізти. Тут можна, от ми лазимо деколи, якщо лазимо, то лазимо через церкву. Оці мітки, що є по місту, це є ціль для артобстрілів. Так ще показує практика, що це є на великих площадках для висадки. Тобто це є ворог, помічає те, куди як рухатися. Auch in Kiew bittet die Stadtverwaltung die Bürger, jedes verdächtige Zeichen an den Gebäuden zu überprüfen. Erst vor einigen Tagen waren auf einigen Dächern im Zentrum seltsame Kreuze aufgetaucht. Це власне, що куди рухатися, траєкторія руху до об'єктів стратегічного значення.
Ми переживаємо тим, що ми є в центрі інфраструктури. З правого боку телевишка, міська рада, обласна рада, телебачення. Тобто ми знаходимося в самій серцевині. І в Харкові вже розбитих 3 храми. Pater Juri nimmt sich auch die Zeit, seine Stadt zu bewundern. Vielleicht ist es das letzte Mal, dass er sie noch unversehrt sieht. Einige Tage später erreicht uns ein Anruf von Pater Boris. Er ist wohlbehalten zurück in Lviv. Wir treffen ihn in einer Autowerkstatt. Sein Wagen hatte auf dem Rückweg eine Panne. Сальник двигуна трошки там полетів. Ну, хлопці працюють інтенсивно, думаю, зроблять. Ой, люди все витримують, а метал не витримує. Що ми доїхали до Одеси. Там забезпечили тероборону. От переночували, помолилися. Забрали родину священника з Миколаєва з дитиною. Типу жіноче царство. От, на Львів. І цього разу теж є замовлення на Миколаїв, там теж діти, двоє дітей з мамою, треба забрати буде. Так що це війна народна, так що всі бойці, хлопці, бачите, своє крутять, роблять, і молодці. І все буде Україна. Sobald sein Auto repariert ist, wird Pater Boris sich wieder aufmachen, vollgeladen in Richtung Süden. Ми ще трошки дещо довантажимо, тож що ми дзвонили. Так. Ну і решта там такі дрібніші речі, десь там щось, якісь одіяла, щось поназбірували. Частину з Чорнограду, частину тут зі Львова. Херсон ще не доїзний, а Миколаїв поки що доїзний. Ми вже знаємо шлях попри Одесу, який ну, наразі безпечний. Zurzeit hält Mikolajew den Angriffen der russischen Armee noch stand. Doch jeden Tag fallen Bomben. Und keiner weiß, wie lange die Stadt noch durchhält. In der Kirche zu Maria Himmelfahrt ließ der Metropolit von Lviv persönlich zu Ehren der Kriegsopfer eine Messe. Und weiht auch einen neuen Priester der ukrainischen Kirche. Nach dem Priesterseminar war Andriy Soldat in der Armee. Heute legt er die Waffen nieder und tritt dem Orden bei. Там морально-психологічний стан людей є, самі розумієте. Треба людей і розрадити, і порадити, тобто підтримати і заохотити. Чи не шкодуєте ви? То я не, ну, мені важко відповісти на то питання. Так, є одно жаль якийсь, але що мені дозволив Бог, ну, просто стати тут, то, ну, тут набагато важче, якщо чесно, тобто, щоб ви зрозуміли. А священник, мало того, що він відповідає перед цивільним законом, так само ж перед Божим, за себе і за людей. Тобто тут відповідальність була. Die Männer des Friedens beziehen ihre Stellungen in diesem Krieg. Überall im Land stehen Kirchenmänner mit an den Fronten, im Volk und in der Armee. Im Angesicht des Feindes leistet die ukrainisch-orthodoxe Kirche Widerstand.